Я тільки знаю, як Тарас Григорович про москалів казав, тому кохайтеся чорнобриві та не москалями. Обніміться, брати мої, є, можна взяти з заповіту. І мене в сім'ї великі, в сім'ї вольні. Нові не забудьте пам'янути незнятихим словом. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Ну, це один із тих, які наразі згадалися так під руку. Та поховайте, так. Це дуже такий значимий такий рядки віршу, які Тарас Григорович написав. Богдане, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, щоб ридаючи плекала, виглядала волю, ну і так далі. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко с'яло, чи воно таке було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога.